Теплі кредити та допомога українцям від Європи. Лучанці, яка отримала європейський грант, український банк переказав грантові кошти лише після скандалу. Донедавна в Україні діяло дуже багато грантових європейських програм, спрямованих на енергозбереження. Але, схоже, на цих програмах можуть непогано заробити ще й посередники, тобто фінансові установи, які проводять кошти через свої рахунки. Наприклад, якщо учаснику програми суму повернуть невчасно, а із запізненням у місяць, або ж два. Виходить, ці кошти можна прокрутити і, звісно, заробити на цьому. Це лучанка Олена Мороз. Вона скористалася програмою теплих кредитів IQ Energy. За умовами програми 34% кредиту мав погасити грант Євросоюзу, а решту – користувачка, яка мала сплачувати щомісяця за кредит банку-партнеру програми «Укрсімбанку». Грантові гроші на погашення частини кредиту мали б надійти протягом 3 місяців. Документи були оформлені в жовтні минулого року, і сума повинна була надійти у січні, але фінансисти розтягнули задоволення на півроку. Зрештою, побачивши, що грантові кошти не приходять на рахунок вчасно, пані Олена почала з'ясовувати, чому так сталося. Проте у фінансовій установі її спробували нагодувати обіцянками. Мовляв, повернення коштів має відбутися через місяць після того, як їй надійде повідомлення. І ось воно є, але без дати. Відтак процедура знову ж таки затягнулася. Я прийшла в банк, вони мені сказали, ні, в цьому місяці ми вам гроші не віддамо, а там же написано впродовж місяця. Кажу, добре, до 20 числа наступного місяця, це буде місяць, впродовж місяця. Ні, впродовж календарного місяця, після 25 числа. Я чекаю чемно, до 25 числа приходжу і кажу, давайте мені вже 25 число. Ні, це ще до самого кінця місяця, це з 25 до кінця місяця. А я кажу, даруйте, але ви цими грошима користуєтесь. Кошти в рамках програми виділяються Європейським банком реконструкції та розвитку. Фінансує грант Євросоюз. Між тим, 40% акцій Укрсімбанку належать тому ж таки Європейському банку реконструкції та розвитку. Відтак, перерахунки грантових кредитів до нас в Україну відбуваються через свою ж структуру. І нічого страшного, якщо свої фінустанови зароблять на тих таких грантах. Хоча, якщо Євросоюз фінансує пільговими кредитами та грантами Україну, було б непогано, якби ці кошти проходили, до прикладу, через державні банки. Мені проговорилась начальниця відділення, що і тим банком, в якому гроші знаходяться, і цим володіє одна особа. У банку, звісно ж, нам влаштували не дуже ласкавий прийом. Спілкуватися з нами не вельми бажають, навіть погрожують викликати охорону. Зазначимо, що ще в січні Олену Мороз попросили відкрити тут рахунок, за який вона старанно сплачує уже, виходить, 5 місяців, хоча він і порожній. За місяць рахунок коштує 60 гривень. Відтак, лише за рахунок 100 таких от грантоутримувачів заплатять 6 тисяч гривень на місяць. А якщо розтягнути справу на 5 місяців, так як у випадку з Оленою Мороз, то 100 грантових кредитоотримувачів принесуть Укрсімбанку 30 тисяч гривень. Буквально ні за що. В січні місяці була потреба його відкривати, якщо до нині грошей нема. Ви коли заповнювали ті дані, які потрібні були заповнювати на сайті IQ Energy, потрібен був рахунок? Тоді потрібен був, але тоді казали, що за 3 місяці все вирішиться. 3 місяці – це березень місяць. Почекайте, вам всю інформацію по даному гранту дає IQ Energy, а не банк. Ми є посередником, ми вам відкрили рахунок? Відкрили рахунок. Між тим, якщо ж самому банку не повернути кошти вчасно, це може погано обернутися. Зараз в Україні на час карантину діють такі собі кредитні канікули. Тобто з користувачів кредиту не стягують пеню за протермінування. Пані Олена розповіла, що протермінувала частину виплати на суму 800 гривень по цій же ж програмі. Відтак працівники банку поважали за потрібне зателефонувати до її знайомих, які були зазначені у кредитних документах, і оголосити всім, що вона винна 800 гривень. А от сума грантової компенсації має прийти за календарний місяць, щоправда, від невідомої дати. Повірте, там все правильно проконтактовано, і гроші будуть виплачені. Просто коли? Сказали, до кінця цього тижня будуть. До кінця цього тижня, так? 10 разів людині пояснили про те, що виплати відбуваються централізовано. Після 25 числа вони централізовано приходять до нас в банк і розповсюджуються по всіх клієнтах. Вона не одна клієнтка. В нас скільки таких клієнтів? Ну, Це комерційна, це банківська. А чому не банківська? Це офіційним заходом.
Банки отримали грант. Запитом зверніться. Це ж дуже цікаво насправді. Але я статистику немає клієнтка. Ну, беріть рахунок в магазин. Ми вас проконсультуємо. Тобто мені на рахунку вашому банку не потрібно, але чи ви ж приватний банк, так? Я не даю вам коментарі. Так, це приватний, ну, комерційний. А чому через державні банки європейські гранти не проходять, а через приватні? Це питання не до нас. Укрсіббанку нас переконували, що вони до грантової програми не мають жодного відношення і до часу виплати також. Але, о диво, за 15 хвилин, як ми вийшли з банку, на рахунок користувача прийшло 700 грантових євро. Тож, може, все-таки приватний банк таки має доступ до коштів, які надає Євросоюз українцям у вигляді грантів. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.